Знімала упорно власних дітей. Ще одна резонансна історія з Кривого Рогу. Співмешканців підозрюють у педофілії. Відомо, що ганебне відео з власними доньками, яким усього 1 та 2 роки, жінка продавала в інтернеті. Яка подальша доля кривдників та що взагалі відомо про цю родину, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу. Марко, тобі слово. Так, вітаю. І справді резонансна і шокуюча новина розлетілась країною. У Кривому Розі затримали співмешканців, яких підозрюють у зґвалтуванні та зйомці порно з малолітніми дітьми. Власне, як відомо, сама мати та її громадянський чоловік розбещували 1-річну доньку, а ще сексуально домагались до 2-річної. Відомо, що 26-річна мати є багатодітною, в неї аж 4 дітей, старша начебто проживає з бабусею. І зараз ми знаходимось біля будинку, де вони, власне, мешкали, і ми встигли поспілкуватися з місцевими. Більшість сусідів кажуть, що ця пара не була особливо помітною, вони їх декілька разів бачили із дітьми, і, в принципі, нічого більше додати не могли, оскільки вони були квартирантами і мешкали у цій квартирі приблизно десь 1,5 місяці. Утім, сусіди, які мешкали з ними безпосередньо у під'їзді, кажуть вже зовсім інше, і, за їх словами, вони чули неодноразово і сварки, і крики, і бійки, і помічали їх неодноразово за пияцтво. Прошу прямую мову. Скандалы были, дети кричали. Кричали как? Ну, между собой. Естественно, 3 деток рот не закроешь же. Будут, естественно, шум. Ну, а так вот бил ее. Кричала она, да. То есть детки на улице не гуляли, конченые, просто конченые, наркоманы, алкаши. Издеваются над детьми. Я б им не знаю, что сделала. Потрубувала і руки, і все-все, що угодно. Так, ну, нельзя поступать з дітками, нельзя абсолютно. Їм прощення нету, їм то пожизненно. Підозрюваних у педофілії арештували на 2 місяці із правом внесення застави у понад 2 мільйони гривень. 3 дітей цієї матері вилучили соціальні служби. І більше подробиць цієї резонансної справи ми розкажемо вже у вечірніх випусках студії. Це був наш Марко Ручка, який працює в Кривому Розі. Всі подробиці цієї резонансної події дивіться вже в наступних випусках.